В актовій залі зібралися на урок учні Хмельницького обласного ліцею та ліцеї Державної прикордонної служби. Цьогоріч перший урок для них проводить президент України через відеозв'язок. Повномасштабної війни 1 вересня було таким днем, який у всіх багато в чому був схожий. А тепер це різне 1 вересня. На уроці президент Володимир Зеленський презентував освітній застосунок «Мрія». З ним учні матимуть доступ до навчальних матеріалів за інтересами, а батьки слідкуватимуть за безпекою дітей, коли ті не поряд. Для проведення уроку на Хмельниччині обрали учнів тільки цих двох навчальних закладів, розповідає директорка Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Дарія Басюк. Пояснює, чому. Багато випускників на високі бали здали незалежне тестування – національний мультипредметний тест, багато переможців міжнародних і всеукраїнських наукових олімпіад, предметних олімпіад. Ну і також це той заклад, який густинно прийняв Сумський прикордонний ліцей. Гліб Криворотов навчається у 9 класі ліцею Державної прикордонної служби України. Каже, інновації допомагають українській армії, а ліцеїстам стане у нагоді новий застосунок. Зараз ера гаджетів, і в основному, не в основному всіх є якийсь телефон мобільний, комп'ютери, ноутбуки, і це може дуже облегшити навчання. Ліцеїст Антон Шимко каже, хотів поставити запитання президентові, але був обмежений час уроку. Хотів запитатися, які має він або взагалі уряд має ідеї на рахунок стимулювання українських студентів, щоб вони вступали саме в Україні. Начальник ліцею Державної прикордонної служби України Валерій Хіміч каже, через повномасштабну війну їхній заклад переїхав у Хмельницький. Такий урок мають вперше. В умовах сучасної агресії Російської Федерації проти українського народу однозначно такі заходи дуже важливі. Чому? Тому що вони виконують роль національно-патріотичного виховання. Без класичної лінійки розпочався навчальний рік також для ліцеїстів Хмельницького обласного ліцею, розповідає директор закладу Юрій Курманський. Навчальний процес розпочнуть в понеділок. Сьогодні на уроці були 300 старшокласників. У нас фактично навчальний процес розпочнеться 4 вересня. Сьогоднішній урок президента, дистанційні уроки, під'єднання до Zoom, тому що специфіка закладу така, що у нас більше половини дітей навчається в сільській місцевості. Після уроку ділиться думками про застосунок 11-класниця Христина Ковалевська. До цього я не чула інформацію про цей застосунок, але, на мою думку, він буде дуже зручний. Урок з президентом транслювали і для учнів з інших областей України. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.